Супермаркет зброї відкрито. Аби перемогти диктатуру, рашизм і тоталітаризм, Сполучені Штати готові поставляти Україні будь-яку зброю. Бо наш головний союзник розуміє, що війна, яку розпочала Росія, може вийти за межі України, якщо не приймати швидких рішень. Для Сполучених Штатів це своєрідне дежавю. Адже 32-й американський лідер Франклін Рузвельт 11 березня 1941-го затвердив програму, в межах якої Сполучені Штати постачали союзникам антигітлерівської коаліції продовольство, нафту та важку артилерію під час Другої світової війни. Якщо країнам, які борються з гітлерівським режимом, потрібні кораблі, вони їх отримають. Їм потрібні літаки, вони їх отримають. Вони потребують їжі, вони її отримають. Їм потрібні танки, зброя, боєприпаси і всі види поставок. І вони отримують це з Америки. Тепер же, через 81 рік після ухвалення ленд-лізу для боротьби з німецькими нацистами, сценарій повторюється. І знову Вашингтон, Білий дім, овальний кабінет. Тільки вже 46-й президент Сполучених Штатів Джо Байден підписує закон про ленд-ліз для України. Готово. Вперед. Цей документ є важливим інструментом у наших зусиллях щодо підтримки уряду України та українського народу у їх боротьбі за захист своєї країни і демократії від жорсткої війни Путіна, яку він приніс в Європу. Дякую Конгресу за таку підтримку. Кожного дня Україна сплачує своїми життями за те, що відбувається. Росія чинить звірства. Нагадаємо, історичний момент відбувся 9 травня 2022 року. Виявляється, не лише Путін полюбляє символізм із датами. Але на відміну від його політичного оточення, конгресмени Сполучених Штатів діють в інтересах миру і розвитку демократії. Те, що відбувається в Україні, те, що Путін робить в Україні, це просто звірство. Він чинить військові злочини, його армія вбиває людей. Путін знищує пологові будинки та цивільну інфраструктуру. Український народ на полі бою. Україна бореться за свою демократію, свій суверенітет і захищає собою решту країн світу, аби ми могли зберегти демократію скрізь і не дозволити Путіну перемогти. Підписаний документ позбавляє нас будь-яких бюрократичних зволікань і дає можливість швидко отримати важливе військове обладнання. А ще він дозволяє де-факто передати Україні техніку та зброю з можливістю оцінки та відшкодування вартості після нашої перемоги. Артем Каня, редакція новин «Обозріватель».